Влада Молдови вирішила показати зуби. У цій країні заборонили, оголосили поза законом, ключову проросійську партію, яка вже тривалий час виконувала найбрудніші замовлення Кремля, яка дестабілізувала Молдову, яка намагалася зняти нинішню президентку Майю Санду і яка реально претендувала на те, щоб, можливо, навіть перемогти на наступних виборах. Що відбувається? Чому це насправді є не дуже демократично, але Захід закриє на це очі, швидше за все? Ми пояснимо зараз. Отже, нагадаю для тих, хто не часто дивиться наш канал і ще не встиг на нього підписатися, що мене звати Сергій Сидоренко, я розповідаю про те, що відбувається у державах поруч з Україною, у державах-друзях України і не дуже, і чому це важливо також для нас. Так от, дуже коротко про те, що відбулося у Молдові, а потім відповім на запитання нашого клубу постійних глядачів і читачів. Отже, у Молдові Конституційний суд цієї країни заборонив партію ШОР. ШОР – це не просто якесь слово, це прізвище, єврейське прізвище одного із молдавських політиків, ну і заодно громадянина Ізраїля Ілона Шора, який ніхто цього не заперечує, по суті, є агентом Росії. Якщо отак пояснити для нас, для українців, що це таке, я скористаюся підказкою одного зі своїх друзів, який назвав, точніше попросив мене порівняти і пояснити, чим відрізняється ШОР від Шарія. Да, от того Шарія, який теж є російським агентом, який намагався грати в українську політику. Я би назвав це, що ШОР є Шарієм на стероїдах. Тобто йому вдалося знайти свою політичну нішу і стати реально ключовим політичним гравцем Молдови. І за останні місяці він просто проїв дирку в голові у молдовської влади, організовуючи мітинги дуже простими лозунгами і дуже простими методами. Ілон ШОР обіцяє всім молдаванам безкоштовний газ, безкоштовні продукти, зниження цін на все і підвищення зарплат одночасно. Ну, тобто, економічно нонсенс, але так склалося, що, на жаль, бідне і часом не дуже освічене населення у, особливо у молдавських селах, на це ведеться. Йому вірять, у нього шалений рейтинг, тобто рівень підтримки. І, от, припустимо, нещодавно у одному з регіонів Молдови, у Гагаузії, проходили вибори, де ШОР просто визначив якусь нікому невідому жінку-домохазяйку як свою представницю, як свою кандидатку, і та впевнено обіграла усіх місцевих важковаговиків, тому що вона теж пообіцяла, що в цьому регіоні, в Гагаузії, от зараз її перемога принесе рай на землі. Виявилося, що це працює. Я не дарма згадав про те, що це саме єврейське прізвище, звичайно, не через якийсь там антисемітизм, а тому що тут це має значення. Про це я поясню трошечки згодом. А спершу про те, що власне відбулося зараз. Ще минулого року уряд, точніше Міністерство юстиції Молдови, подало в Конституційний суд, як це правильно сказати, подання чи скаргу на те, щоб заборонити реєстрацію цієї партії, власне, партії, яка проводила антиурядові протести, яка в той час вимагала розпуску парламенту, відставки президентки Майи Санду, там, і так далі. Слухання чи розгляд цієї справи тривав доволі довго, від минулого року до середини 23-го, і зараз, в середині червня, несподівано Конституційний суд оголосив: зараз ми винесемо рішення, зібралося під судом сотні людей, і тут сказали, партія більше існувати не може. Партія, у якої є величезна фракція в парламенті, партія, у якої, я вже пояснював, є свої люди у місцевих органах влади, і партія, яка збирала російські гроші і на них підривала політику Молдови, припиняє існування. От буквально з завтрашнього дня жодне партійне рішення вже не матиме чинності і запущена процедура її ліквідації. Ну, відразу маю відповісти на запитання, що це означає і як це можна порівняти з українською ситуацією. Пам'ятаєте, свого часу в Україні заборонили компартію. І ця заборона, от нібито тоді всі раділи, а нарешті комуняк виганяють, можна їх вигнати з парламенту, нарешті вони припиняють діяльність. Але на практиці мало що відбулося. Комуністи продовжили працювати там, де вони працювали, вони навіть збирали з'їзди.
Ну, на жаль, щось подібне відбудеться і у Молдові. В чому ж тоді прикол? Чому це рішення важливе, спитаєте ви? Да тому, що тепер партія не зможе взагалі збирати жодних мітингів, всі акції або будь-що буде заборонено, і просто зареєструвати якусь нову партію і проводити від її імені антимолдовську діяльність у Молдові не вийде. Там значно жорсткіше, ніж у нас законодавство і по мирних зібраннях, і по організаціях партій. Тобто, таким чином Молдова спробувала просто знерушити, знекровити російських агентів, тобто політичну силу, яка працювала на Русню. Ну, добре. Щодо мітингів, це я трошечки видаю бажане за дійсне, тому що можна оголошувати мітинги не від партії, як це відбувалося досі, а просто як незалежні, або збиратися без повідомлення, але все одно це ускладниться. І крім того, роздача грошей учасникам мітингів теж буде непростою, тому що раніше до цього були задіяні офіси партії ШОР. Але ще важливіше те, що на місцевих виборах, які відбудуться у Молдові цієї осені, партія ШОР вже не зможе висувати власних кандидатів. А оце реально важливо. Зареєструвати нову партію буде складно через те, що Мін'юст у Молдові має важелі для того, щоб тягнути цей процес до нескінченності. І таке вже було. Раніше одна з проросійських партій, тоді називалася «Наша партія», тривалий час не могла отримати довідку про те, що вона змінила керівника. Потім її спробували зареєструвати під трошечки іншим іменем «Парус», і тоді їй не давали свідоцтво про реєстрацію, тобто вона навіть не змогла взяти участь у виборах. І щось подібне цілком може повторитися і з проросійським ШОРом. Як саме і за рахунок чого, тобто на яких аргументах можна просто заборонити партію через те, що вона підтримує Росії? Оце насправді не дуже ясно, тому що, будемо говорити чесно, поклавши руку на серце, заборона проросійської партії була недемократичною, абсолютно. І, по суті, тут Майя Санду проявила себе, вона хоч рішення ухвалив суд, але її влада проявила себе як авторитарна. Тому що, звичайно, ми можемо, заплющивши очі, говорити про незалежність Молдовського конституційного суду. Але в Молдові конституційний суд ніколи не був незалежним і досі таким не є. Його призначають політики, у його склад входять політики, і є всі підстави підозрювати, що і зараз це рішення є політично, скажімо так, обумовленим. Але як це не дивно, саме воно має зберегти демократію у Молдові. І оце ось дуже дивна історія або дуже дивна традиція у Молдові. Там не вперше влада, і чинна, і одна з попередніх проєвропейські влади діють авторитарно і антидемократично. Але Захід закриває на це очі. Я наведу приклад. Не лише із цією забороною. А 2 роки тому співкерівниця партії ШОР Маріна Таубер виграла вибори у місті Бєльце. Це друге за величиною місто Молдови. І тоді також вона перемогла на брехні, в обіцянках, які неможливо виконати, про те, що вона зробить дешевшими продукти, зменшить комуналку, здешевшить газ і так далі. По суті, ввела місто до економічного колапсу. І здавалося б, люди обрали, що може зробити центр. І тоді центр виборчком просто оголосив вибори недійсними, тому що вона порушила якісь там правила щодо виборчого фонду. По суті, їх порушують практично всі, але її покарали і скасували її перемогу. Здавалося б, великі вибори у Молдові, де щойно перемогла Майя Санду, і нібито держава йде до демократії, Захід мав обуритися? Ні. Захід просто вирішив закрити на це очі, для того, щоб не давати Русні якихось нових козирів у руки. І навіть до Санду у Молдові таке бувало. В 2014 році, ще до обрання Додона, тоді за 3 дні до виборів з виборів зняли ключову проросійську партію, яка лідирувала у соцопитуваннях і мала стати переможцем. І зняли просто на підозрах про те, що, можливо, у неї були якісь незаконні гроші у виборчій кампанії. Пройшов час, Європейський суд з прав людини сказав про те, що це зняття партії суперечило демократичним стандартам, але Євросоюз тоді просто вирішив це проігнорувати. Як можна карати державу за те, що вона
знімає з виборів проросійську партію. Чи це є, до речі, рецептом для України, я не знаю, але ми можемо констатувати, іноді Захід готовий прощати покарання росіян, а також агентів росіян. До речі, є одна показова історія, яку ми вам зараз продемонструємо, а перед цим нагадаю, лайкніть це відео, щоб його побачило більше людей, і, звичайно, підписуйтеся на наш канал, слідкуйте за цікавинками щодо сусідів України. А тепер, власне, про те, що я обіцяв. Сьогодні, перед тим, як партію ШОР оголосили поза законом, на мітинг її прибічників під Конституційним судом прийшов місцевий молдованин, який підтримує Україну. Ну і, власне, почав підтримувати її дуже активно. Слава Україні! Слава! Слава нації! Родина Україна! Піздець Російської Федерації! Родина України! Помітили? Почули, як після цього натовп почав кричати слово «Росія». І це не випадково. По суті, сторонники або прибічники партії ШОР не приховують, що їх мрії, їх думки, їх надії саме на Росію, яка має перевезти російський газ, який має бути за їх мріями безкоштовний, і яка, власне, саме зараз платить їм. Не є секретом ні для кого. У Молдові про це було дуже багато журналістських розслідувань, про те, що людям, які приходять на ці проросійські мітинги, або навіть, ну, не те, що вони прямо проросійські, вони не проходять під російськими прапорами, але діють проти влади Молдови, їм платять гроші. І гроші непогані, і ці гроші, власне, переводяться з Росії. Власне, це стало однією з причин, швидше за все, через яку партію ШОР зняли з виборів. Повернуся до ваших запитань, тобто до запитань, які до нас надходили. Власне, питали про те, хто ж такий ШОР і чому зараз його на мітингах немає. Та річ у тім, що в Молдові його немає з 2019 року. Він втік, а зараз він засуджений на 15 років за те, що він брав участь у крадіжці, а тепер вдумайтеся, 1 мільярда євро. Навіть трошечки більше, ніж 1 мільярда євро з банківської системи Молдови. Просто після того, як тоді він вкрав, це було в 2014 році, він тривалий час брав участь у політичних процесах, він теж був у парламенті, але в 2019-му, коли запахло смаженим, він втік з країни і просто керував нею і, власне, продав свою структуру під російські проєкти. І я на початку задав про те, що ШОР – це єврейське прізвище. І це в даному сенсі важливо, тому що, намагаючись якимсь чином втриматися, зараз його партія намагається усіма силами розіграти єврейську карту. Річ у тім, що ШОР, він втік у Ізраїль, бо він має також ізраїльське громадянство, а також ізраїльське громадянство має його заступниця Маріна Таубер, яка зараз теж під слідством, яка теж може сісти на тривалий час у в'язницю. І от нещодавно вона написала гнівний пост про те, що от її тримають під домашнім арештом, що її переслідують і проти неї запровадили санкції в Євросоюзі і в США, як продовження Голокосту, що викликало просто гнівну реакцію посла Ізраїля у Молдові, який пояснив, що не може бути людини, яка використовує навіть своє єврейське минуле або свої єврейські корені для того, щоб викривлювати Голокост і вживати, посилатися на нього тоді, коли про це не можна навіть говорити, коли це ніяким чином не порівнювано. Це цікава історія тим, що ШОР і його партія дістали не тільки у Молдові, а у міжнародній спільноті всіх настільки, що навіть єврейська держава відкрито висловлюються проти своїх громадян через те, що вони зловживають своїм єврейським походженням, розвалюючи Молдову або намагаючись розвалити Молдову. Що я можу сказати для того, щоб підсумувати? Це ще не завершення історії. На жаль, у росіян є також інші агенти впливу, зокрема, та ж партія Додона, соцпартія, там є досі діє партія комуністів, і немає підстав вважати, що їх також заборонять, бо вони принаймні не настільки одіозні, як партія ШОР. Але ми бачимо, що влада Молдови
вирішила реально воювати з російським впливом. Те, що зараз вони заборонили партію ШОР і будуть атакувати її політиків, її мітинги і далі, очевидно. І це означає, що вони не будуть миритися з російським впливом. А для нас, для України, це точно добре, коли у наших сусідів стає менше русні. З цим ми і привітаємо, і будемо сподіватися, що ця не дуже демократична дія не призведе до якихось проблем для молдовської влади. Лишайтеся з каналом Європейської правди, читайте також наш сайт. До побачення!